Для колективного імунітету до коронавірусу потрібно вакцинувати 80% населення планети, вважають фахівці. Якщо це справді так, то нам усім на Землі треба 5-6 мільярдів доз антиковідної вакцини. За підрахунками американського журналу «Економіст», 5 мільярдів доз – це загальна кількість усіх нині відомих у світі вакцин, вироблених за рік. Якщо ж для ефективності дії вакцини проти COVID-19 щеплення раптом доведеться робити повторно, множимо на 2 і отримуємо 10-12 мільярдів доз. Це роки часу, витраченого передовсім на нарощування інфраструктури для виробництва вакцин. Не можна ж припиняти виготовлення всіх інших життєво необхідних медикаментів. За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, 2021 року в світі зможуть виготовити 2 мільярди доз вакцини від коронавірусу, але тільки якщо її винайдуть і сертифікують у 2020-му. Зараз було б нерозумно прогнозувати, коли буде розгорнуто виробництво вакцини. Звісно, в цьому календарному році, я думаю, з вакцинами буде складно. Вакцини могли б показати свою ефективність до кінця року. Питання в тому, чи вистачить нам масштабів виробництва, аби почати вакцинацію у 2021 році. Нині науковці всього світу проводять експерименти і тестування різних типів антикоронавірусних вакцин. Деякі з них вже на етапі випробувань на людях. Однак коли, чи навіть якщо, сертифікована вакцина проти COVID-19 з'явиться у якоїсь держави, хто сказав, що вона одразу гуманно кинеться рятувати людство, а не своїх громадян? America first! America first! Сполучені Штати Америки витрачають мільярди доларів, укладають контракти з фармацевтичними гігантами на розробку, дослідження та виготовлення вакцини проти COVID-19. Була навіть інформація, ніби Штати хотіли купити одну з провідних німецьких фармкомпаній, аби отримати права на вакцину, яку там зараз тестують. Утім, офіційного підтвердження цієї інформації наразі не було. США, Німеччина та Британія – передові держави в розробці антикоронавірусної вакцини. Наукового потенціалу та інвестицій там достатньо. У Вашингтоні і Лондоні вже заявили, якщо вакцина з'явиться в них, спершу щеплюватимуть своїх громадян. Для Трампа це ще й політичний фактор. Він хоче вакцину до президентських виборів у листопаді, аби постати рятівником нації і залишитись у Білому домі на другий термін. І хоч більшість експертів схиляються до думки, що вакцини від корони не буде ще мінімум рік, усе ж серед американських науковців є оптимісти. We are all optimistic. Ми всі налаштовані оптимістично, що поставлена нами ціль створити вакцину, яка буде дієвою та безпечною до кінця 2020 року, буде досягнута. Утім, поспіх з антикоронавірусною вакциною, розробка, дослідження та тестування якої раніше зайняла б дуже багато часу, роки, а то й десятиліття, може навпаки не допомогти, а нашкодити, кажуть експерти. Якщо у винайденої на швидкоруч вакцини раптом буде високий відсоток неефективності, чи, не дай Боже, з часом проявляться небезпечні побічні ефекти, у людей щонайменше посилиться скепсис та недовіра до лікарів, системи охорони здоров'я і вакцинації в цілому. Цим одразу ж скористаються популісти, прибічники теорії змов та противники щеплень. Наслідки можуть бути руйнівними, застерігають західні фахівці, тому радять не поспішати. Півроку тому у світі вперше почули про новий небезпечний тип коронавірусу SARS-CoV-2. І з того часу він убив півмільйона людей, зламав безліч доль, сформував нову модель поведінки в суспільствах і, що теж дуже важливо, вдарив по загальному добробуту. Глобальна економіка падає, тож уряди у всьому світі витрачають гроші і прагнуть якнайшвидше отримати вакцину від коронавірусу. Панацею у шприці від усіх негативних аспектів пандемії. Влада України теж не оминула увагою тему вакцини. За словами головного санітарного лікаря Віктора Ляшка, у квітні президент Зеленський навіть обіцяв мінімум мільйон доларів тим науковцям, які її винайдуть. Але що таке мільйон доларів, коли інші держави інвестують у науково-медичні розробки мільярди, навіть десятки мільярдів доларів? Зрештою, невдовзі реальність розбила вщент ілюзії про українську вакцину від COVID-19. Як виявилось, нашим науковцям просто немає на чому проводити дослідження.
Ми зверталися до Академії медичних наук. Наші академії відповіли, що нам треба спочатку інвестувати в розробку лабораторних потужностей, на яких можна проводити ці дослідження, а після цього вже говорити про повноцінну розробку власної вакцини. Звідки б взявся і куди саме пішов би обіцяний Зеленським $1 мільйон за вакцину, невідомо, але наразі схоже, що не в розробку необхідних лабораторних потужностей в нашій державі. Україна обрала інший шлях – чекати, поки багатші і розвинутіші країни знайдуть вакцину від коронавірусу, а потім і нашим людям щось якось та й перепаде. Утім, профільний міністр Степанов вважає, ніби українці заслуговують на вакцинацію в числі перших. Ми вважаємо, що українці варті того, щоб вакцина в нас теж з'явилася однією з перших, і щоб ми почали процес вакцинації від такої страшної хвороби, як COVID-19. Чим українці в цьому контексті відрізняються від білорусів, венесуельців, чехів чи конголезців та будь-кого іншого? Хто з нас усіх не вартий, аби одним із перших отримати вакцину від коронавірусу? За яким принципом обирати, кому видавати чи продавати ліки від пандемії? Все просто. Багаті і розвинені нації теоретично мають шанси отримати вакцину першими, а потім, коли задовольнять внутрішні потреби, можуть поділитись з біднішими, якщо захочуть, звісно. У Євросоюзі, який теж бере активну участь у перегонах за вакциною, закликають відмовитись від патенту на розробку, аби препарат, якщо він з'явиться, могли отримати інфіковані у всьому світі. Ініціативу глобальної солідарності підтримали багато лідерів західних країн, відкидаючи ізоляціонізм і принцип «кожен за себе». Ніхто з нас не уникнув ефекту поширення COVID-19, і ніхто з нас не може перемогти його самотужки. Друзі мої, настав час об'єднатися заради нашого майбутнього. Єврокомісії ще з початку пандемії коронавірусу започаткували збір коштів і вже закумулювали понад $15 мільярдів для інвестицій та попередніх закупівель вакцини, щоб дісталось не тільки для себе, а й для громадян бідніших країн, які найгостріше її потребуватимуть. Це передовсім медики та інфіковані, які за віком перебувають у найбільшій зоні ризику. Так нині пропонує розподіляти ще не винайдену вакцину Всесвітня організація охорони здоров'я.